Формадол. Забудь про головний біль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. В Україну вдалося повернути 16 дітей з 7-16 років з Херсонщини, яких окупанти депортували до Росії та окупованого Криму, нібито у табори на відпочинок. Евакуацію дітей до України здійснили волонтери благодійного фонду Save Ukraine. І от саме про це і про те, яким чином використовують окупанти українських дітей, будемо говорити з виконавчим директором благодійної організації Save Ukraine, повноваженим президента України з прав дитини у 2014-2021 роках Миколою Кулебою. Пан Микола зараз з нами на зв'язку. Пане Миколо, добрий день, вітаю вас в ефірі. Да, вітаю вас. Ну от перше, що хочу запитати, ми розуміємо, що це складна операція щодо того, щоб повертати українських дітей з окупованих територій чи з території Росії, але спочатку запитаю, а з чим ці діти повертаються, так? З ними, я впевнений, вже спілкувалися, тож в якому вони стані, що вони розповідають? Дивіться, це досить, ну, різного віку діти, від 8 років чи від 7 навіть років до 17 років. І вони розповідають, що одного разу їх повезли когось в табір, когось забрали в Крим просто і покинули. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли сам контекст, да, того, як це відбувалося. Коли Херсонщина, Харківщина були окупованими, то знаходились колаборанти, які співпрацювали з російською владою. Російська влада, зрозуміло, в них є чітка стратегія відповідно до того, як потрібно русифікувати українських дітей. Запрошували їх в табори, на різні заходи. І оцих дітей, більшість цих дітей, саме запрошені були в різні спортивні якісь табори або відпочинку. До речі, ну, деякі в жовтні. Які табори відпочинку можуть бути в жовтні? Але як потім з'ясувалося, тому що були ті батьки, які намагалися повернути після цього своїх дітей, навіть приїхали до Криму в ці табори, в ці заклади, де діти перебували. А їм сказали, а чого ви взяли, що ми збиралися вам їх повертати? Вони казали, ну ви ж сказали, що там це на два тижні, причому це ж казали, дивіться, це знову ж таки, це ж не росіяни приїжджали, а це ті колаборанти, які почали працювати в системі освіти, це директор школи, або директор гуртка, або шкільний вчитель, який запрошує, казав, о, дивіться, ми організовуємо там відпочинок, давайте ваша дитина там поїде відпочине. Так ось, після того ті матері, які намагалися повернути, їм сказали, що це була евакуація. Це не був ніякий відпочинок. Ми евакуювали примусово ваших дітей, і тому ми вам їх повернемо тільки коли ця територія повернеться до нас. Тому що після проведеного... Це знову буде окупована Росією, правильно розумію? Так, вони ж провели референдум, і для них це окупована територія тепер. Тому вони кажуть, ми не можемо повернути цих дітей на нашу окуповану територію. Тому ось така ситуація виникла. А в принципі, ну, якими є підстави, ну, не повертати, давайте так, все дуже ж просто. Є батьки, є їхні діти. Діти є неповнолітніми, а батьки за них відповідають. Як можуть не повертати дітей батькам, якщо вони вже особисто приїхали, скажімо, до тих місць, де дітей тримають? Ну, дивіться, є різні способи впливу, які вони використовують, щоб не повернути цих дітей. Це і декого, ну, просто як у цій ситуації, де мама приїхала, вони сказали, ні, ваша дитина ще має залишитися, ми не можемо повернути, от ця мама з Херсону, ми не можемо повернути в окупований Херсон, тому що це заборонено міжнародними актами, ну, от, тому ми вам цю дитину не повернемо. І мама так і поїхала. От тому, звісно, що це порушення будь-яких норм. Тобто ми, коли ми говоримо про Росію, ну, тут ми маємо розуміти, що це країна-агресор, це країна, яка вже всі можливі і неможливі норми міжнародного права порушила, і це та країна, яка має чітку стратегію вже, ну, сотні років. Да, давайте повернемося на 100 років назад. Які методи Російська імперія використовувала, коли поневолила Україну,
коли Україна почала існувати в складі Радянського Союзу, ну те ж саме, депортації, ув'язнення, розділення сімей і дітей, направлення дітей до сиротинців і виховання цих дітей уже в дусі Радянського Союзу. Нічого не змінилося. От давайте почитаємо ті пабліки Марії Львової-Білової, путінського омбудсмена, це ж по суті вона ретранслює цю стратегію РФ по відношенню до українських дітей. Вона каже, що а чого ви нас звинувачуєте? Депортації. Для нас це не депортація. Ми рятуємо дітей. Ми даємо їм безпечне місце в Російській Федерації. Ми створюємо для них умови. Да, і тут якби ну все нормально. І люди не розуміють того, що це в усьому світі називається геноцидом. Це геноцид. Тому що після того, як вони отак в лапках турбуються, діти починають ходити українські в їх садочки, в їх школи, а там чітке завдання – це русифікація українських дітей, це зрочення їх в ненависті до своєї країни України, це знищення їхньої ідентифікації, це все, що сьогодні зашито от в цю їх стратегію порятунку українських дітей. Ну от якщо повертатися до тих дітей, які саме були зараз врятовані, так, з тих територій або з окупованих, або просто з території Росії, де їх тримали, під яким приводом їх тримали, розкажіть про це. Ну дивіться, хтось перебував в так званому таборі відпочинку, або в санаторії, або там в сирійському закладі. Тобто це різні були ситуації з цієї групи. Діти були в різних місцях, і на території Російської Федерації, і в Криму, і навіть на території окупованої Херсонщини. І декілька дітей звідти були забрані. Тому, знаєте, знову ж таки, одна річ, от в чому тут, знаєте, от важкість цієї ситуації? Тому що от ми бачимо з одного боку військових, да, військовополонених, вони перебувають в полоні, вони воювали, вони захищали нашу країну, над ними там знущаються. І з іншого боку ми бачимо дітей, які також перебувають в полоні. В полоні РФ. Тому що будь-яке перебування на території РФ або на окупованій території – це полон. Тому що те, що відбувається з дитиною, з її мозком, це отруєння мозку дитини, це нав'язування оцих російської цієї ідеології, ворожнечі, ненависті до країни і так далі. Але ну, ми якось так до цього, ну, якось, скажімо, м'яко ставимося. Да? Ну, от я спілкуюсь з журналістами, з просто людьми, і навіть з тими мамами, які там відправили своїх дітей, да, або погодилися, навіть не те, що відправили, вони погодились, що дитина туди поїде. В зв'язку з усією пропагандою, багаторічною або багатовіковою вже можна її назвати. Ми якось і оці патерни, да, що ми один народ, ну от ми ж з вами браття і так далі. А це що саме мами, воно... вибачте, це саме мами цих дітей говорять про один народ і ми ж браття, і ну тому дивіться, ми віддаємо дітей. Вони не говорять про це, але це прослідковується. Вони не говорять. Вони, знаєте, як правило, це неблагополучні родини. Як неблагополучні? Такі малозабезпечені. Вони от в ці питання навіть вони не задають собі цих питань. Тобто, ну, вони от просто живуть і от, ну, ну яка різниця, хто нас там буде годувати, да? Оце яка різниця, от воно прослідковується. Да, вони, їх не можна назвати там те, що вони там прихильники руського міра. Ні. Ні. Але от вони не усвідомлюють оцієї глибини ворожості і на от цієї глибини російської, скажімо, от навіть слово не можу підібрати зараз, да? От того, що Росія чинить і що вона планує по відношенню до наших дітей, до цієї ненависті. Тому що ну, Росія не буде показувати, що вони там ненавидять дітей, що вони там їх чинять тортури до дітей. Ні, навпаки. Все, що стосується дітей, от дівчинка 15 років, от я вам просто приклад наводжу, яка перебувала там 5 місяців. Це підліток. Я кажу, а як до тебе ставились? Та ні, ну, нормально. Ну, да, вихователька там раз мене вдарила по голові, там по вуху, що я навіть не чула. От, нас, ну, такі були суворі правила. От, їй щось не сподобалось там.
вдарила. Але ну нормально годували, якби ходили. Ми в російську школу ходили, да, навчались по російській програмі. І все. От і нам казали, що, що у вас все буде добре, вас не заберуть звідси. Ну, якби ви будете жити в Росії, якщо ви погодитесь отримати російське громадянство, то ви зможете розраховувати, що вас по досягненню 18 років забезпечать житлом. Навіщо вам повертатися на війну? От. Навіщо? Вам ну, простіше жити і краще жити в Російській Федерації. Тобто, ось вам, як вони чинять. Тобто, ось їх технологія того, як обробляти мізки дітей, як поступово, через їх пропаганду, через ставлення. Їм не треба навіть, там, знаєте, хейтити цих дітей, чи там руки викручувати. Навіщо? Це діти. Їх мозок дуже пластичний. Їх можна через 2-3-4 роки зробити росіянами, надавши російське громадянство. І далі, як це знову ж практика показує, після 2014 року, того, що відбувалося на Донбасі, коли ці діти, підлітки, походили з 11-12 років, походили в російську школу, просякнули тією пропагандою, 18-19 років взяли автомати і почали воювати з Україною. І коли їх запитують, а чому? Вони кажуть, ну як, ми патріоти, ну з нацистами ми воюємо. Дивіться, ну от вам приклад, яскравий приклад того, що вони роблять з українськими дітьми. Проходить якихось 5-7 років, і ця дитина починає вже ненавидіти ту країну, в якій вона народилася, жила, яка її виховувала. А вони повторюють ту ж саму пропаганду, яку просто цю отруту, яку насаджували. От ви вже згадали про цю Львову Білову, так? Вона є, типу, російською омбудсменкою з прав дитини, так? І ми пам'ятаємо, що насправді на однією з таких найгучніших її заяв було саме те, що вона говорила про якусь дитину українську, яку ж депортували на територію вже Росії, і яка, звісно, ну, висловлювала патріотичні погляди про українські, ну, що треба її перевиховувати. А як на міжнародну рівні звучить тема дітей, українських дітей. Що саме ви бачите в цьому плані? Дивіться, ну, та же Львова Білова, це не одна дитина була. Там була група дітей, і вона постійно показує, як, ну, тоді з Маріуполя, як вони привозили дітей, інших дітей. І своїм прикладом вона показала, що потрібно робити з українською дитиною. Давайте, от, беремо приклад, да? Маріуполь, півроку назад. Дітей, яких батьки яких були вбиті, вони забрали на територію Російської Федерації. Потім оце ж вона дивувалася, що діти якось там співають українські пісні і не дуже добре кажуть про Росію, але ми їх перевиховали. Да? І своїм прикладом вона показала, як потрібно чинити. Перше, вона прийняла двох дітей українських до себе в сім'ю на перевиховання. Да? От. Що далі зроблено на рівні закону? Ще в травні місяці Путін підписує закон, яким спрощує процедуру надання російського громадянства і усиновлення українських дітей. І сьогодні тисячі дітей за цим прикладом опинилися в сім'ях громадян Росії. Після того, як ну, вони були забрані, по суті, з України, або викрадені, депортовані, тому що відповідно до норм міжнародного законодавства вони мали б бути передані Україні. Вони мали б принаймні дати ці списки дітей, сказати, де вони знаходяться, дати доступ українській владі, щоб можна було приїхати до цієї дитини, щоб знайти рідних, близьких цієї дитини. А ні, вони цього не зробили. Вони цього не зробили. Ну, знаєте, декілька тижнів тому з'явилася публікація New York Times. Там йшлося в широкому сенсі про сексуальне насильство, так, на тих територіях, куди заходять російські війська. Там йшлося і про жінок, і чоловіків, і дітей. І от там серед іншого йшлося навіть, не знаю, про 4-річну дівчинку. І вже це коментар був від посолки США в ООН Лінди Томас-Грінфілд. Вона сказала про те, що ці випадки є гарно задокументованими. Тобто ми зараз маємо станом на зараз гарно задокументовані випадки сексуального насильства щодо дітей з боку російських окупантів. Тож,
Чому це, ну, не є дуже гучною справою? Чому це не є приводом для швидшого створення трибуналу щодо воєнних злочинів, які скоює Росія? Чи ви це розумієте? Дивіться, я був дуже здивований тому, що за кордоном досить слабо поінформовані про ці всі випадки. От я був в Організації Об'єднаних Націй на минулого року в Вашингтоні, де зустрічався там на найвищому рівні. І ми спілкувалися, і вони, ну, дивувалися, вони кажуть, знаєте, ну, ми, да, чули, але оцієї всієї глибини трагедії, там, геноциду, ми там багато не чуємо про це. Тому що серед того інформаційного потоку всього, оці голоси дітей, які були зґвалтовані, які були депортовані, вони досить слабо чутні. Я спілкуюсь із New York Times, CNN, BBC, і також намагаюся постійно їм доносити цю інформацію, бо це, знаєте, не питання однієї, двох, там, десяти зґвалтованих дітей, тільки не питання. Це трагедія, звісно, про це потрібно кричати. Але сьогодні кожна п'ята дитина, щонайменше, знаходиться під впливом, під тиском Російської Федерації. Це ті діти, які знаходяться або на території Російської Федерації, або ці діти знаходяться на окупованих територіях. І оце страшна трагедія. Тому що з кожним днем ця дитина все більше і більше віддаляється від України. І потрібне рішення сьогодні від Організації Об'єднаних Націй, також від Червоного Хреста, інших організацій, щоб вони принаймні щось почали робити, щоб змусити Росію дати доступ Україні до наших українських дітей. Тому що це є геноцидом, це реальний геноцид, який сьогодні відбувається. Те, що пане Микола, представляють... слухайте, ну, якщо ми зараз не може отримати доступ Міжнародний комітет Червоного Хреста чи ООН до наших військовополонених, і ми точно знаємо, в яких умовах їх тримають, так, чи в концтаборі в Оленівці, чи на окупованому Донбасі, чи в Росії, так, і ООН просто бере і скасовує таку місію, так, щодо того, щоб потрапити в Оленівку, то що дивуватися щодо дітей. Але, знаєте, от у мене ще таке запитання, ви сказали про те, що, ну, не дуже поінформовані на Заході наші партнери, так, щодо насильства, яке скоюється тут на території України. І в мене таке враження, можливо, ви з цим погодитеся, можливо, ви це заперечите, у вас будуть контраргументи. В мене є враження, що все одно Захід не дуже хоче вірити, що це можливо. В сенсі, що це, що ми бачимо, так, от те, що використовували реально, там, це якісь середньовічні ще практики і щодо депортації, зґвалтувань, масованих вбивств, катувань, що все це, ну, якби, ну, не може ж це бути правдою, ну, не можуть же ці російські солдати, ну, не можуть же вони вбивати, не можуть же вони гвалтувати і катувати током, і гвалтувати дітей. Чи є у вас таке враження? Однозначно. Тому цю війну з самого початку називають гібридною війною. Тут використовуються будь-які технології. Тут використовуються технології, коли розмиваються оці всі жахливі речі в потоці отієї брехні постійної, пропаганди російської, викривлення фактів. І все, знаєте, все, от їх основний, який, да, посил, все не так однозначно. Все не так однозначно. Тобто, і це ж не тільки промивка мізків росіянам, це промивка мізків і всьому цивілізованому світу. Що, ну, знаєте, це як от дивитися точки правової, з точки зору, там, з іншої, ну, це ж там такий випадок, ну, чи ще щось. Це носить масовий характер, і це трагедія. І про це саме так і потрібно говорити. І міжнародні організації, вони бояться заявляти про це. Вони бояться отак говорити. Це геноцид, реально. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. От в Конгресі США вже зареєстрована резолюція відповідно до тих фактів депортації сотень тисяч і мільйонів українських громадян до Російської Федерації, як факт геноциду. Тому що так, як це говорить міжнародне... як про це говорить міжнародне законодавство. Тому тут ми, от те, що ви говорите, це однозначно сьогодні відбувається розмиття оцих всіх, ну, понять,
і геноциду, і трагедій, і сексуального насильства, і всього, на це все дивляться так в загальній масі якісь. Ну, знаєте, от так виглядає, що ну це ж війна, а на війні все може бути. Вибачте, це війна на території Європи, по суті, в центрі Європи. І це не те, що Україна комусь об'явила війну, це країна-агресор вдерлася і вбиває наших жінок, гвалтує наших дітей. І, звісно, ми б хотіли б отримати не тільки танки, зброю, ми б хотіли отримати і більш серйозну реакцію західного світу на оці знущання над дітьми, над нашими жінками, стосовно депортації, стосовно геноциду. І є підтвердження цьому. Є підтвердження цьому. І знаєте, зараз я розумію, що у нас є практика Другої світової війни, коли ці злочини доводилися ну, десятками років. І шукали винних, і карали їх. І це потрібно збирати доказову базу, чим сьогодні займається там і Генеральна прокуратура, от, і інші правоохоронні органи. Але, знаєте, ну не хочеться чекати десятки років, щоб ми довели очевидні речі. Це очевидні речі, вже доведено. Оцю дитину зґвалтував оцей військовий, оцю дитину, цю жінку зґвалтовано, вбито, цю сім'ю розстріляно. Це очевидні речі, які вже відбулися. І от тому сьогодні намагання є нашої влади створення оцього трибуналу, особливо для верхівки влади, для путінського режиму і для самого Путіна. І для мене це взагалі не дискусія. Це очевидне питання. Але знову ж, ми сьогодні дискутуємо про це. На жаль, нам доводиться з Заходом дискутувати про ці речі. Пане Микола, ми не бачимо цієї радикальної позиції. Повертаючись з того, що з чого ми почали, так, і от саме ваша організація Save Ukraine спромоглася повернути 16 дітей. Ми розуміємо, що це складний процес, але ви маєте цей досвід. Чи могли б ви розповісти про цей процес, як це відбувається, і чи можливо його масштабувати, ну, зважаючи на те, що все-таки оці такі доброчинні організації, західні, вони існують, вони кажуть про те, що хочуть дуже допомогти. Можливо, ви б могли поділитися цим досвідом? Ну, дивіться, це вже третя така евакуаційна місія з РФ, і близько 50 дітей вже повернуто. А з окупованих територій ми досить багато дітей повернули. Основна діяльність Save Ukraine, вона в зонах бойових дій, де ми рятуємо тисячі, вже близько 80 тисяч дітей, їх сімей було врятовано з зон бойових дій протягом майже року. І далі у нас є різні програми для того, щоб підтримати ці сім'ї. Стосовно цих місій, скажу вам, я не можу вам багато говорити про те, як ми це практично робимо, але скажу одне, що наші команди, які працюють в зонах бойових дій, постійно знаходять цих батьків, які шукають власне дітей. Або ми дізнаємося про тих дітей, які шукають батьків зниклих, які знаходяться на території РФ, і ми вже тут відшуковуємо батьків. Ми співпрацюємо також з Офісом Генерального прокурора, з Офісом омбудсмена, для того, щоб також отримати в них інформацію. Далі ми готуємо групи цих батьків, законних представників, не завжди це батьки, для того, щоб їх супроводити в Росії, допомогти їм знайти свою дитину. І от саме організовуємо те, щоб вони змогли забрати свою дитину. Адже самотужки вони цього зробити не можуть, бо дістатися того ж Криму – це тисячі кілометрів, або Російської Федерації – там Ростовської області, ну уявіть собі, скільки це, якщо порахувати, це ну і зважаючи, що треба їхати кілометрів в Росію там через Європу, можливо, через якось Білорусь. А от наостанок, що хочу запитати, трошечки часу залишилося в ефірі. Ми розуміємо, що є велика проблема, що на прифронтових таких територіях, скажімо, на Донбасі, так, де тривають дуже-дуже запеклі бої і великий ризик для здоров'я, для життя дітей, що там залишаються діти. І немає ніякого правильного ж рішення, не можна забрати цих дітей, незважаючи на те, що
Ну, вони точно не обирали цього, вони точно не обирали бути під ракетами, ракетними обстрілами з боку російських окупантів. Ні, сьогодні такого законодавчого рішення немає. Я вже неодноразово давав коментарі щодо цього. Ви ж маєте на увазі нашу контрольовану територію, правильно? Так, вже ж, ну от зараз є Бахмут, так, чи є Мар'їнка, чи, ну, і там залишаються діти, і ми там серед іншого спілкувалися з людьми, з волонтерами, які туди їздили, і кажуть, ну, слухайте, там дітей ховають у підвалах, і ця дитина, ну, точно не обирала сидіти в підвалі, і ховають не від росіян, а ховають від того, щоб, ну, може, там волонтери це побачать і комусь можуть розповісти. Дивіться, мої команди Save Ukraine можуть чинити тільки відповідно до чинного законодавства. Ми не можемо силоміць когось забирати. До речі, волонтери досить часто звертаються і кажуть, от бачимо таку ситуацію. Батьки, ну, несвідомі, або є якісь психічні розлади, або нехтування взагалі потребами дитини. Ми бачимо, що вони наражають дитину на небезпеку, але що нам можна зробити? Знаєте, тут, ну, можна звертатися, шукати поліцію, а вони, ну, по суті, поліція всюди є, але я розумію, що на таких територіях, як Бахмут, там інших територіях, їм і так є чим займатися. Знаєте, я пам'ятаю, коли я був в Дебальцево, ми евакуювали ще, це був 15-й рік, де до захоплення буквально було декілька днів, і до мене звертались місцеві жителі, які там залишалися, що, будь ласка, попросіть, щоб хоча б трупи забрали з вулиць, тому що от така ситуація була. Тому я розумію те, що там нема відповідних служб, соціальних служб, які б могли це робити. Тому потрібна розробка законодавства, як чинити в таких випадках. Я можу свого боку зрозумів сказати, вас, да. Зрозумів вас, на жаль, немає законодавства такого, але воно терміново необхідне, зважаючи на те, що діти на цих територіях щодня наражаються на небезпеку. Микола Кулеба, виконавчий директор благодійної організації Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дитини у 2014-2021 роках, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.